щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі. Щастя, радості і любові, щоб завжди були. Знайома та улюблена щедрівка у багатьох юних вокалістів просто на вустах. Вона приємна. Це щедрівка. Так, це дуже гарна щедрівка. Та я, наприклад, я на старий рік завжди цю щедрівку співаю. Я вперше це беру участь. Це дуже хвилюючий момент для мене. Ми багато готувалися і ми надіємося, що в нас все вийде. Ми так стараємося. І так можуть відповісти всі 25 колективів-учасників фестивалю «Різдвяні дзвіночки». Старалися, репетирували і ось продемонстрували свою обдарованість. А це, до речі, ще один варіант щедрівки у натхненному виконанні хору 111-ї школи. Можна впевнено заявляти, повторень у програми фестивалю не буває. Традиції треба не лише зберігати, а й доповнювати. У Дніпровському будинку учителя це доводять вже 6-й рік поспіль. Що нового може бути у фольклорі? Виявляється, може бути. Це виконавці. Хори, ансамблі і солісти підготували дещо зовсім незнайоме. Влаштувати такі сюрпризи їм допомогли викладачі. Дуже багато схожих, і мені хотілося щось винятково, те, що не було ще, не звучало. І це дуже підходить нашої Галини, бо вона така академічного характеру, у неї голосові зв'язки в тому діапазоні, і допомагає їй дух Різдва. Галя зовсім юна вокалістка, але вже добре знає, що таке академічний спів. Академічний спів – це, звичайно, спів, у якому гортань звужується. Ексклюзивне інтерв'ю для нашого каналу солістка Галина Федорова надає вперше. Хто зна, можливо, ми будемо пишатися знайомством із нею і з новою колядкою. Я співаю колядку, а в Софії дзвони дзвонять. Візьми хороший такий вдох. А в Софії дзвони дзвонять, а в Києві дзвони дзвонять. Тілі-тілі-тілі-бом, тілі-тілі-тілі-бом. У цьому році концерт вийшов аж у двох відділеннях. Учасників не турбували навіть деякі незручності, адже невеличке приміщення прийняло 270 юних артистів. Їм усім дуже хотілося вийти на сцену. Головне – це участь. Але подарунки учасникам і переможцям підготовлені. І навіть організовані перші гастролі – невеличкі та почесні. Другий день – це вже у нас нове. В цьому році дітки, творчі колективи підуть до нашої малечі в дитячі садочки і покажуть свою творчість. Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі. Ірина Каблюцька, Андрій Чебаненко. Новини 11-го каналу.